за Бахмут. Стоїть на фронті з російською ордою. Слава Україні, героям слава. Анейко, як твоя нога? Нога бімба. Наша пташка повернулася. Чого ти така зла? Нас бачила, да? Єдинейка, що ніхто не уходив. Знаєш, вид на жительство Російської Федерації. Вечірня Бахмут. Відьма, чекай мене. Кава, ранкова кава. Подорожуйте разом з нами. Все буде Україна. Вставай, пес, по там вагнерів треба вигнати. Вставай, куди? Пошли, бівай броні. Це все ж ми бачимо. Що залишається після приходу росіян, де б вони не були? Вперед, я за тобою. Давай, брате, з Богом. Ми на місці. Зараз за нами прийде евакуаційна машина. І ми далі рухаємося. Для виконання бойових завдань. Що, нема? Не літає? Це буде Україна! Фортеця Бахмут! Фортеця Бахмут!